Україно, велику мученице, зори моїх нещасть, де сини твої, мамо, тільки руки ламати. Один за тебе умре, другий тебе продасть, третій не знає, хто його мати. Один за тебе умре, другий тебе продасть, третій не знає, хто його мати. Ге? Та як сидів же я у хана під вартою, та й вартували мене татарове. А один такий синьокий, і лице таке тонкоброве, то я кажу йому: синку, ану ж подивися на оте поле, отам твою матір вели чорним шляхом, отам над тими кручами її рученьки викручували. Співала ж вона котка над тобою, тулила до серця, навчала казати «мамо», а тато не вчила, плакала. Як там тебе, Гасан, Мехмед, Алі, тебе ж приніс лелека на крилі. Оце ж ти чуєш мову не чужу, не розумієш, що тобі кажу. Мовчи, дивиться, повертає до мене списа, а я кажу: та забери свою залізну штрикавку, я ж не тікаю. Це ж земля твоєї матері, невже ти сам мене не відпустиш? Та й так легенько одвів його спис рукою. Йо, та як крикне же він вовчим голосом, татари збіглися, обступили, а він мене списом припер до намету, та так сувердить мені у груди, щоб татари ж бачили, що він татаріший. А я балакав з тобою ще, кліщак, перевертень, убоїще, син полонянки, татарчук, насіння чорної забави, ти не людина, ти ярчук, собака з вовчими зубами, а очі, це тільки масті, хоч би ж не думати, задрімати, один за неї умре, другий її продасть, третій не знає, хто його мати.